СБУ перевірила першу приватну броварню. Два тижні тривала перевірка щодо непричетності одного з найвідоміших українських виробників пива до фінансування сепаратистів та терористів на сході України. Повідомляємо, що на даний час інформація, яка б засвідчила факти причетності компанії до протиправної діяльності на шкоду національним інтересам і безпеці України, в органах державної безпеки відсутня. Нагадаємо, на початку липня у центрі Львова та Києва з'явились анонімні листівки з недостовірною інформацією та відповідними безґрунтовними звинуваченнями, що дискредитували імідж першої приватної броварні. Тоді правоохоронці затримали трьох чоловіків, які розповсюджували листівки за гроші. Із такими протиправними діями компанія зіткнулася вперше. Ми звернулись добровільно до Служби безпеки для того, щоб перевірили нашу діяльність. Ми є відкрита компанія. І відповідно дали висновок про те, чи дійсно наші дії і наша діяльність містить ознаки фінансування тероризму, сепаратизму. З відповідними позовами компанія зверталася й до Генеральної прокуратури та прокуратури Львівської області. Розповідають, іншого висновку спецслужби годі було чекати, адже ще з початку дій антитерористичної кампанії працівники одного з найбільших виробників пива підтримують українських військових на сході України. Всі здивовані з тим, що проти нас ведеться така нечиста кампанія, адже багато чоловіків, наших працівників мобілізовані і зараз перебувають в зоні АТО. Ми, працівники нашого заводу, зібрали кошти, на яке було закуплено обладнання і передано Національній гвардії. Хто і навіщо розповсюджував листівки, з'ясовують правоохоронці. Наразі затриманим загрожує притягнення до адміністративної та кримінальної відповідальності.